4-річний Владик – допитливий, жвавий, балакучий. Дивлячись на нього, не виникає думки, що дитина серйозно хворіє. Йому все цікаво. Він дуже емоційний, дуже ви помітили. Він дуже емоційний, дуже такий характерний хлопець. І при цьому дуже щирий, такий довірливий, відкритий. Але є нюанси, йому тяжко спілкуватися з однолітками. Ну, такий він трошки специфічний. Рік тому мама Владика помітила, що дитина стала незграбно ходити. З'явилася слабкість, йому було важко пересуватися сходами, збільшували слідкові м'язи. У грудні вона почула діагноз сина – м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковне прогресуюче захворювання. Найчастіше в Україні діагноз дітям ставлять після 6 років. Ліна Шинкарук говорить, їм просто пощастило виявити хворобу в такому ранньому віці. Я бачила, що була затримка розвитку ще з року точно. Ми, в принципі, сюди в центр вперше попали, коли нам було 2,5 роки, в групу ризику, тому що була затримка мовлення, затримка психофізичного розвитку. Це захворювання – суцільна проблема, говорить мама. Починається з того, що не всі лікарі знайомі з цим діагнозом, а лікування і реабілітація забирають багато сил і грошей у батьків. Причому лікарі всі різні. І кардіолога треба, бо міокардіопатія розвивається, і гастроентеролога треба, тому що при прийомі гормонів починаються проблеми зі шлунком. Остео треба робити денситометрію, це рентген всіх кісток. Цю процедуру роблять лише в Києві і в Харкові. М'язова дистрофія Дюшена – це спадковий недуг, який передається лише хлопчикам від мами, говорить лікарка-невролог Лариса Гусіна. Все через порушення функції білка дистрофіна, генетично щепленим з ікс-хромосомою. Воно дуже складно. Вона дуже важко лікується. В основному це підтримуюча терапія. В тому числі це лікування пов'язане з тим, що має бути комплекс послуг і спостереження з боку команди лікарів. Неминуче погіршуються функції м'язової системи, соматичної, тобто це м'язи, які беруть участь у рухах. Також екскурсії грудної клітини, тобто це дихання і з'являються порушення функції м'язів серця. Ліків від цієї хвороби не існує. Таким дітям прописують прийом гормону дефлазакорт, який в Україні офіційно не зареєстрований. Батьки везуть його з Європи. Додатково має бути комплексна фізична реабілітація, яка може призупинити процес перетворення м'язових волокон у жирові клітини. Фізична нагрузка дозована. Фізичне навантаження дозоване тренує усе тіло та імунітет в тому числі. Тому важлива комплексність. Вона сприятиме формуванню правильного імунітету, тобто дотримання водно-сольового балансу, це правильне харчування, обов'язково правильний відпочинок та нормовані фізичні навантаження. У Артема Трубецького захворювання виявили у 7 років під час медогляду перед школою. Мама хлопця Ірина Трубецька говорить, помічали, що дитина ходить не як інші, але думали, що це вікові особливості. Це дуже важко дитині пояснити, що ти не такий, як інші діти, що ти хворий. Він, мабуть, ще не до кінця розуміє, що в нього буде далі. Він дуже любить навчатися, він би хотів бути більш подвижнішим, але, на жаль, дана хвороба не дає рухатися дитині так, як вона хоче. Батьки намагаються приділяти максимальну уваги сину. Артем ходить до звичайної школи, любить вчитися, діти його сприймають без насмішок. Ми пішли до звичайної школи, він ходить до звичайного класу, але життя наше якби стало до і після. Після, коли вже дізналися, то зрозуміли, що треба щось робити із Артемом, тому що дана хвороба вона дуже впливає на м'язи, м'язи стають атрофовані і дитина перестає ходити. Ця хвороба на сьогодні не фінансується державою, а кошти, які потрібні на лікування чималі, це близько 500 тисяч доларів на рік. Боротьба нас з хворобою, кожен день робимо розтяжки, вправи, щоб не було у м'язах контрактур і щоб м'язи не атрофовувалися так як сильно. Світова частота виявлення – 15-19 хлопчиків на 100 тисяч дитячого населення. Таких дітей, як Влад та Артем, в Миколаївській області зареєстровано 8. Некоторі з них вже достатньо взрослі знаходяться. Деякі з них вже достатньо дорослі, знаходяться вже у важкому стані. Але є діти і більш молодшого віку. Взагалі захворювання прогресуюче. З часом такі діти перестають ходити, самостійно рухатися. Вони прив'язані до інвалідного крісла і потребують постійної допомоги.
Держава на сьогодні може допомогти лише оформленням цим дітям статусу інвалідності. Батьки отримують грошову допомогу. Але препарат Автолурен відноситься до дороговартісних. Річний курс – близько 300 тисяч доларів. Виходить на одного пацієнта. Звісно, ні одна родина не може дозволити собі, а лише за рахунок державних програм. Таке лікування можливе. Та поки що програма не прийнята. І поки батьки шукають шляхи, як допомогти своїм дітям впоратись з цією недугою, хлопці мріють про звичайні буденні речі. Хочу футбол грати, бігати і проїхати хорошо. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.